Найбільша повінь за 60 років. Італію третю добу атакують зливи та буревієм. Підтопила тисячолітній собор Святого Марка у Венеції. Вода пошкодила мозаїчну підлогу, візантійські крісла, колони та бронзові двері базиліки. Що зараз відбувається на вулицях Венеції, дізнаєтесь у нашому матеріалі. Так зараз виглядають вулиці Венеції. У понеділок її накрила морська хвиля. 75% міста опинилися під водою. Її рівень піднявся на 1,5 метра. Це рекордний показник за останні 10 років. Найнижча точка міста, площа Святого Марка, під водою вже другий день. З міркувань безпеки цю територію закрили. Однак деякі жителі і гості Венеції на це не зважають. Вони пересуваються містом по дерев'яних настилах або перевзуваються у гумові чоботи. Від повеней потерпає не лише Венеція. Від ранку понеділка негода вирує майже на всій території Італії. Загинули понад 11 людей, ще десятки поранені. Найгірша ситуація на півночі країни. Тут оголосили червоний рівень небезпеки. Для туристів закрили низку пам'яток, зокрема Колізей, Палатинський пагорб, Римський форум та руїни Помпей. Тут довго дощить і багато маленьких річок повиходили з берегів. Через зливи деякі північні містечка Італії опинились відрізані від цивілізації. Більш як 3 тисячі житлових будинків знеструмлені. До ліквідації наслідків стихії долучаються як рятувальники, так і місцеві мешканці. Зокрема, допомагають прибирати з автошляхів повалені дерева. Рятувальники та дайвери уже тут і евакуюють все більше людей. Вони також допомагають пожежникам та поліцейським. Потужні дощі, як не дивно, змогли навіть викликати пожежу. У порту Савона згоріло зо 300 нових суперкарів. Вода потрапила до акумуляторів та спричинила коротке замикання, після чого автівки почали вибухати. Оксана Гашева, телеканал Інтер.